Вітаю, шановні друзі! Ось такі котлети з курки. Запашні, смачні, соковиті, м'ягенькі, з коринкою. На обід чи на вечерю. Давайте приготуємо і нагодуємо своїх рідних. Нам будуть потрібні курячий фарш, білий хліб, молочком залили, спеції, Сіль, паприка, чорний перчик, часник, гірчиця, 20 грамів вершкового масличка, цибуля і паніровочні сухарі. Беремо масличка. Смажимо цибульку на вершковому масличці. Солимо і маленький секрет. Дивіться, тут ще поточка цукру. Додамо цибулі карамельного смаку. Часник на тертку. Потроху збираємо все, що нам потрібно. Часник, спеції, гірчиця, білий хлібчик, замочений в молоці. Ось так. Фарш відпочив в холодильничку трошки, і це добре, легше з ним працювати. Все, ось так. Беремо столову ложку, беремо водичку, водички, ось так, змачуємо руки. І приблизно такі, як ви хочете. Хочете величенькі, робіть величенькі. Хочете середненькі, робіть середненькі. Кругленькі, які завгодно, вони будуть смачні. І такі, і такі, і такі. Ось так. Паніруємо. Ось так. І сюди. Водичкою руки. Гарнюськи сюди. Ось так, дивіться. О, а якщо малишня десь є білечки, давайте зовіть, щоб були помічники. Їм так сподобається оця вся ляпа. Бом-бом-бом. Дітки вам будуть зараз допомагати. Оці красені підуть в духовку, а декілька зробимо на сковорідці. Ці котлети для запікання в духовку йдуть. Духовка розігріта, 220 градусів, 15 хвилин. Потім ще на 10 хвилин, як на другий бочок, перевертаємо. А ці 4 ми смажимо. Важливий момент. Беремо воду і наливаємо тихенько-тихенько ось так. Під папір. Бачите, йде водичка? Ось, добре. З іншого боку, ось так. І в духовку. Олію наливаємо. Перегортаємо. Перегорнули і ще 3 хвилиночки на другому боці під кришечкою. Менше зробити вогонь. Ось так. Добре. 3 хвилинки минуло. І ось додаємо ось так трошечки отак от водички. Все. Закриваємо. 5 хвилин даємо протушитися. Ой, які красотки. Шариночка яка. Добре. Добре, так, готове. Вимикаємо. І гречечка наша готова. Добре. Дуже до котлеток гречечка йде. Ось такі котлетки, друзі. Вони чарівні. Ось такі. І сідаємо вечеряти. Так. Давайте подивимося, яка вона всерединки.
Друзі, ось з духовки котлети. І ті, вони дуже схожі. Так що робіть так, як вам хочеться. Але в духовці може бути корисніше. Ще гаряченьке, але подивимося одразу. Опа! Ось така. Запашна. Ой, який аромат. Смачного! Побачимось! Бережіть себе і своїх рідних.